7.45 на СТВ. Головні ранкові факти на цю годину. Двоє дітей загинули, провалившись під лід у Харківській області. Одного змогли врятувати місцеві. Трагедія сталася у містечку Лозова. Місцевий житель проїжджав біля міського ставка і побачив хлопця, який тримався за край криги. Чоловік разом з іншими водіями взяв трос і витяг його. 13-річний постраждалий в лікарні з сильними переохолодженням. І вже там хлопець розповів, що на ставку був ще з двома друзями. Лід тріснув, і вони не змогли вибратися на берег. Державна служба України з надзвичайних ситуацій повідомила, тіла загиблих вже знайшли. Сьогодні зранку російські окупанти ще жодного разу не стріляли, та за минулу добу 8 разів порушили режим тиші. Серед українських військових втрат немає. Бойовики застосували заборонену мінськими домовленостями зброю, обстрілювали мінометами позиції українських військових поблизу Гнутового, Павлополя і Водяного, мінами гатили і в напрямку Оріхово. Сьогодні літак з Києва влітає, який вже в четвер привезе наших співвітчизників з Уханя. Як їх зустрічатимуть, продемонстрував в ефірі програми «Свобода слова» на СТВ міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Із Китаю заберуть півсотні людей, серед яких не лише українці, а й представники кількох інших держав. Перед посадкою вони пройдуть температурний контроль. Усі, в кого вище 37,2, відправлять назад до місцевої лікарні. В Україні літак прибуде на спеціальну смугу. Куди саме, міністр поки не каже. Усі, хто зустрічатиме борт, будуть одягнені в спеціальну амуніцію, яку також продемонстрували під час програми. Далі евакуйованих доправлять до місця обсервації, і вже там, під контролем медиків, вони пробудуть 14 наступних днів. Заклад цілодобово перебуватиме під контролем силовиків. Кого не пустить? 8-летнього мальчика Сашу із Маріуполя, його родителі, 3 19-літніх дівчинок із Харкова і Львова, мальчишку из Черновцов? Кого? Украина только тогда Украина, только тогда держава, когда думает о своих гражданах. 10 мільярдів доларів проти змін клімату. Таку суму на боротьбу з проблемою людства виділить найбагатша людина світу – засновник компанії Amazon Джеф Безос. Напередодні він оголосив про створення відповідного фонду. Гранти він почне надавати вже влітку. Гроші виділятимуть науковцям, активістам та неурядовим організаціям, які займаються захистом довкілля. Сьогодні у німецькій столиці відбудеться показ фільму «Номери» з одноіменною п'єсою Олега Сінцова. Його демонструватимуть у межах спеціальних показів, що присвячені 70-річному ювілею Берлінського міжнародного кінофестивалю. «Номери» – фільм «Антиутопія» про перевагу почуттів над системою. Процес створення картини був унікальний. На той час Сінцова утримували в російській колонії суворого режиму, тож режисував стрічку дистанційно. На знімальному майданчику йому допомагав Ахтем Сейтаблаєв. Часом основна програма «Берлінале» розпочнеться післязавтра. У четвер участь у конкурсній програмі візьмуть 18 стрічок. Німецький Audi готовий випустити свій компактний сіті-кар на електричній тязі. Поки що безіменний електрокар зведуть на основі концепту AIME. Компактний хетчбек отримує двигун на 170 кінських сил та не дуже ємнісну акумуляторну батарею. Одного заряду вистачить для подолання близько 200 кілометрів. Авто збереже дизайн концепту та матиме найсучасніші опції. За задумом виробників, сіті-кар конкуруватиме із компактним електрокаром від BMW i3. Розробка серійної версії розпочнеться за рік, а в продажу міський електрокар від Audi з'явиться за 3 роки.